19 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Перше відділення гемодіалізу відкрили у Хмельницькій міській лікарні. Воно розраховане на 55 пацієнтів. За словами директора компанії-постачальника Ярослава Шатковського, у відділенні встановлено сучасне європейське обладнання вартістю понад 10 мільйонів гривень, а це 10 апаратів для гемодіалізу і 10 багатосекційних ліжок із спеціальними матрацами, що підлягають вологій дезінфекції. Просто слов поки нету. Просто слів немає. Це, звичайно, різниця велика. А там в процесі побачимо, як воно вже буде і що. А поки що просто я навіть не чекав такого. Я не чекав, чесно кажу. Я не чекав, чесно кажу. В порівнянні, звісно, дуже гарне відділення і гарні ліжка, і якби нові апарати, що немаловажно для нас. От, маємо надію, що будемо гарно самопочуття мати. Так відгукуються пацієнти про відділення гемодіалізу, яке сьогодні відкрилось у Хмельницькій міській лікарні. Завідуючий відділенням Віталій Онфран каже, таке відділення у Хмельницькому з'явилося вперше. Досі хмельничани лікувалися в обласній лікарні. Встановили 10 діалізних машин для гемодіалізу, для гемодіафільтрації. Ізольована ультрафільтрація, тобто весь спектр медичної допомоги, який потрібен, ми на цій машині зробимо. Гарантовано, тому що якість європейська, виробник Німеччина. Починається діалізне відділення з очистки води. Представник фірми-виробника каже, що така система дозволить збільшити кількість пацієнтів. Ця водоочистка передбачає можливість встановлення ще 5 апаратів штучна нирка, її потужність дозволить брати додаткових пацієнтів. Про встановлені апарати представник фірми-виробника сказав, що це на сьогоднішній день остання розробка, яка працює в Європі, а консультували виробника самі пацієнти. Під час всієї роботи активно залучалися як самостійно, так і з нашою допомогою пацієнти в консультуванні, як має бути. Починаючи від тих самих ліжок, які є, обов'язково мають бути трьохсекційними, відповідні матраци мають бути, бо людина на діалізі знаходиться 4, понад 4 години. Тому певні нюанси, на які багато хто не звертає увагу, ми намагалися спільно зробити максимально позитивно і комфортно. Одним з ініціаторів створення відділення був голова громадської організації «Спілка людей з вадами нирок» Володимир Гаврилюк. Він каже, прийняття процедури гемодіалізу для пацієнта – це завжди стрес. Режим життя нелегкий. Звичайна людина, яка там нічого, ну, скажімо, такого активного не бачила, вона має прийти лягти на апарат, який буде переливати в неї кров. А це процедура 4 години, в середньому від 60 до 80 літрів крові за цю процедуру проходить. Тобто це 2 ігли в вені, прямий доступ, і це проходить через день. Це дуже, ну, тисне на голову, скажімо, людям, які, ну, крім звичайної роботи, там нічого не знають у медичному профіці. За словами завідуючого відділення Віталія Онуфрана, для держави процедура коштує 2600 гривень на пацієнта. Для хворих вона безкоштовна. В обласному центрі процедури гемодіалізу потребує 55 людей з діагнозом ниркова недостатність. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. У посиленому режимі працюватиме поліція області на Великодні свята. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції Хмельниччини Роман Мартинюк. За його словами, патрулі у неділю вночі будуть забезпечувати охорону громадського порядку в усіх церквах та соборах Хмельницького. У посиленому режимі буде вестись спостереження за дотриманням правил дорожнього руху на трасах М-12 та Н-03. Хмельничанин Віталій Демянишин на 0,04 присадибної ділянки вирощує кілька десятків найменувань овочів, фруктів та ягід. І каже, щодня свіжого родину споживає не тільки його родина, а й друзі чи сусіди. Садовода овочівника ми застали в його теплиці за роботою. На ганку міського будинку дипломованого плодоочівника-виноградаря Віталія Демянишина саме цвіте мандаринове дерево. Запах цвіту різкий, як у квітів жасмину. У горщиках і інші екзотичні фруктові дерева і кущі. Зав'язалися плоди інжиру, підростають ананаси. Тут чекають тепла на дворі близько 300 рослин. Тут за цією сіткою росте актинідія. Господар каже, цю рослину не вражають ні шкідники, ні хвороби. Проте її об'їдають коти. Через вміст у ній валер'янової кислоти. А так росте лохина або ж голубика. На смак дуже приємна, дуже смачна, ближче до солодкої. Лохина, каже Віталій Демянишин, рослина невибаглива та на території Хмельницької області переживається рідко. Садовод каже, щоб виростити ягідний кущ, треба його правильно посадити. Найкраще саме двохрічні кущі висаджувати. Яка особливість якісного саджанця? Він обов'язково має бути в горшечку з комом землі.
Та перш ніж опустити горщик в землю, слід підготувати місце, бо ґрунт має бути кислим і легким. В нашій області він не такий. Копаємо яму шириною в діаметрі 60 см і глибиною 40. На дно цієї ями вистилаємо геотекстиль або агроволокно. Стінки ями виставляємо ось такою гідроізоляцією. Такий захист від води, пояснює господар, потрібен, щоб ґрунт не втрачав кислотності. На дно класти 10-сантиметровий дренаж з подрібнених соснових гілочок чи кори, наверх – суміш кислого торфу з мульчою соснової кори, а тоді горщик з лухиною можна саджати. Та зверху вкрити шаром кори, щоб не поливати кущі щодня. Водопровідна вода, каже садівник, дорога і непридатна для поливу рослин через зміст хлору. Тому він збирає з даху дощову й талу воду. Побудував для цього спеціальний підземний, скажімо, такий колодязь-резервуар, куди навіть взимку стікає тала вода, тобто вона накопичується, і на весну в мене є великий запас дощової води. Навіть на випадок, якщо немає дощів, я на місяць-півтора забезпечений оцею дощовою водою. Холодна вода надходить у наземний бак, нагрівається на сонці і своїм ходом прямує на грядки, в тому числі і в теплиці, де хазяїн вже 10 днів як збирає салати, червону, жовту і білу редиску та рясний урожай огірків самозапильного сорту. Кожного дня вистачає для нашої сім'ї ще людям роздавати, вгощати. Наприклад, з цієї грядки огірків тут поміщається 16 рослин. В період цього інтенсивного плодоношення вдається збирати 10-літрове відро через день. Коли на дворі достатньо потеплішає, розсаду з теплиці і критого ганку господар висаджуватиме у відкритий ґрунт. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Великодня дивописанки. Фестиваль із такою назвою відбудеться 1 травня у селі Осташки Хмельницького району. Про це повідомив головний спеціаліст з питань культури, національності, релігії та туризму Чорноострівської селищної ради Анатолій Біліванцев. За його словами, у програмі фестивалю старовинні обрядові дійства, майстер-класи з писанкарства, виставки великодніх атрибутів та виступи колективів Чорноострівської та Вітовецької ОТГ. Початок о 13-й біля будинку культури. Колекцію старожитностей зібрала бібліотекарка села Миколаїв Хмельницького району. У 4 кімнатах зберігається 600 предметів домашнього вжитку. Жінка мріє створити краєзнавчий музей. Про поціновувачку старовини та її колекцію розповість Тетяна Ворожцова. Глиняний посуд, прялка, різні види прасок від дерев'яних до тих, що для роботи засипали з гарячим вугіллям. Керосинові лампи, старовинне кресало, вишиванки, картини, ікони. Це дві кімнати бібліотеки села Миколаїв. Саме у них розташована перша частина зібраної Ростиславою Вікторівною колекції. Я почала збирати з того періоду, як моя бабушка померла і сказала мені, подарила мені одну таку ікону і сказала, що ти її зберігай. Бо це дуже моя цінна річ. Мами моє, бабушкиної мами, дуже був, ну як, кавалер її, як сказати. І він намалював її цю ікону. І коли її хрестили, то ця ікона все время з нею. То вона вмирала і мені віддала. Жінка каже, довгий час працювала в клубі і хотіла ще тоді створити музей. А як перейшла працювати в бібліотеку, ще більше стала займатися пошуком старовинних речей. Щодня приносить щось нове. От подивилася, там щось таке стоїть, ти бабці не треба, прошу. Дайте мені. Це ще не музей, це просто я збираю, як люблю це дуже. Ще дві кімнати розташовані у сільському клубі. Все зібрано у селі. Є тут старовинна шафа, скриня, ліжко, вишиті рушники, ікони і навіть старовинні струї, яким близько 200 літ. Є речі, які отримала Ростислава Вікторівна у спадок. Ці сорочці 200 років, а може і 210. Це мені теж віддала моя бабушка Куца Катерина, її мама. Виходила замуж ті сорочці, її така була, вибивали таке було, така машинка була, що вибивали. Одна була на все село їхнє, а село було тоді дуже велике. І всі в очередь ставали, хто замуж до тої жінки, щоб вона вишила, вибила таку сорочку. І ця бабуся мені так і подарила її, цю сорочку, я її так зберігаю. Під цю сорочку, каже колекціонерка, є ще одна. Її вже жінки тоді шили самостійно вдома. На ній ручне гаптування, виконане у техніці Ришельє. Є ще й фартушок, одяг та інше. Знаючи захоплення Ростислави Вікторівни, багато експонатів односельчани приносять самі. Серед них є предмети, яким понад 100 літ. Є ті, що були за часів СРСР. І підпалювали, і тоді ще тут був такий шнур, і робили іскру. Палили і робили іскру.
І тут дим йшов, і воно давало іскру, давало вогонь. За словами Ростислава Венгренюк, староста села сказала, у місцевій школі по закінченні навчального року виділять приміщення під краєзнавчий музей. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!